Це, напевно, перше відеозвернення, яке я пишу з початку Великої війни. І воно не просто так. Сьогодні день народження в людини, яку ми щиро поважаємо і якою пишаємося. Валерій Федорович, ви сказали слова, які закарбувалися, і ми їх відкарбували в цьому томагавку. Вже ніколи не буде соромно. Ми дякуємо вам за те, що ви взяли на себе одне велике слово – відповідальність. Відповідальність за всю країну. Це дуже велика честь і шана служити під вашим керівництвом. Тому в цей великий день вся команда «Інформнапалм» дарує вам цей томагавк, оскільки все ж таки ви наш вождь, а у вождя завжди його вірні воїни будуть поруч з ним. Дякую вам.